Доброго дня, файне місто Тернопіль. Володимир Зеленський сьогодні перебував у Тернополі, зустрічали президента під стінами облдержадміністрації. Чимало людей прийшли як прихильники з квітами, так і протестувальники з плакатами «Ні капітуляції». Що ж до офіційної частини, тепер на Тернопільщині нарешті є голова адміністрації. Саме із представлення нового керманича області Ігоря Сополя і розпочалася зустріч. Я вас вітаю. Для мене це велика честь і водночас велика відповідальність. У нас багато проблем, але ми разом з вами зможемо їх подолати. І, власне, про проблеми. Коли ти йдеш серед людей, вони тобі говорять, наприклад, заборгованість заробітних плат, там кричать якісь 150 мільйонів, хочу почути від вас. Іван Богданович, скажіть мені, будь ласка, що відбувається? Виконувач обов'язків голови облдержадміністрації Іван Крисак пояснив, грошей для виплати заборгованості по зарплатах і на будівництво доріг бракує. Звітували правоохоронці, керівники обласної нацполіції та управління СБУ, зокрема щодо незаконного обігу горілчаних виробів. Виконувач обов'язків начальника обласного управління Служби безпеки розпочав зі свіжих досягнень. Сьогодні вночі зупинено за сприянням патрульної поліції два великих автомобілі, які перевозили, один дав 25 тисяч бутилок горілки контрафактної з порушенням акцизів на загальну суму близько 2,5 мільйони гривень. Крім цього, сьогодні ж вночі ми ще накрили ще один ман, де перебувало. Я так розумію, нам треба просто пожити тут, на Тернопільщині, і ми побудуємо всі дороги. Де знаходилося 10 тонн спирту. Це, 10 тонн спирту? Так, це на розлив, це приблизно вартість близько мільйона. Це сьогодні вночі 3 мільйони гривень. Ми 3 мільйони з вами заробили. Тобто ми приїхали випадково в такий день. Так співпало, я впевнений. Обговоривши проблеми державного підприємства «Укрспирт», Володимир Зеленський резюмував ситуацію у цій галузі необхідно змінювати. Саме тому ми подали до Верховної Ради України проєкт закону, про який вже казав і міністр. Проєкт закону про скасування державної монополії на виробництво спирту. Він передбачає, що саме 1 січня 2020 року виробляти спирт зможуть усі, хто отримує ліцензію. Таким чином ми ліквідуємо фундамент для існування цієї корупційної кримінальної системи. Тривала зустріч в ОДА близько години.